Продовольча організація ООН попереджає, через ерозію ґрунту до 2050 року виробництво сільськогосподарських культур може знизитись на 10%. Тому нідерландець Ренс Гуде на велосипеді вирішив рятувати землю. Який спосіб він це робитиме? Далі у сюжеті. Нідерландець Ренс Гуде все продав, сів на велосипед і подався рятувати землю, а точніше ґрунт. Його подорож починається в Лондоні. Звідси він вирушає до міста Коїмбатур, що на півдні Індії. Ренс за фахом садівник, тож проблеми з ґрунтом йому не чужі. Продовольча організація ООН попереджає, що через ерозію ґрунту до 2050 року виробництво сільськогосподарських культур може знизитися на 10%. Я вирішив, що можу зробити більше. Я люблю кататися на велосипеді, тому подумав, треба зважитися на щось божевільне, сісти на велосипед і просто зробити це. Ренс подорожуватиме 2 роки. За цей час проїде 30 країн і подолає 30 тисяч кілометрів. Дорогою спілкуватиметься з місцевими жителями, проводитиме зустрічі зі школярами та фахівцями різних галузей. Це дуже нагальне питання, бо якщо не вжити якихось заходів зараз, то ґрунт і далі деградуватиме. Майбутні покоління дуже постраждають. Глобальний рух «Врятуємо ґрунт» започаткував індійський йог Садхгуру. Він перший, хто здійснив подорож у межах цього проєкту. Вона тривала 3 місяці. Садхгуру проїхав на мотоциклі 27 країн. Наступною вирушила француженка Наталі Масе. Вона пересувалася велосипедом. Наталі проїхала 8 тисяч кілометрів і побувала в Італії, Словенії, Хорватії, Сербії, Болгарії і Туреччині. Подорож закінчилася в Коїмбатурі, що в Індії. Ерозія ґрунту відбувається через сильні вітри й рясні дощі, використання техніки хімікатів, а ще розростання міст. Зі слів експертів, уже третина орних земель світу більше не придатна для сільського господарства.